Райський куточок на Надії, Олексіїнка, 30. Без хатьки. Повдирали всі труби. Я не знаю, може хоча б влада звернуть увагу? Це відео днями опублікували в одному з дніпровських пабліків. На кадрах жінка сварить без хатьок, які облаштувалися біля її будинку. Ми приїхали на місце та поспілкувалися з ними. Це пан Микола. Чоловік розповідає, живе просто неба вже понад рік. Тут і ночує, і навіть зимує, тому що теплотраси гріють. Ну як взагалі зібралися, так життя поставило питання. Подушки ми ні звідки не приносили, ми прийшли просто відпочити. А як люди ставляться до такого місця відпочинку? Нормально. Люди є нормальні у нашому місті. Поруч із Миколою спить і його товариш Юрій. Відпочиває подруга Світлана. Жінка каже, живуть тим, що здають макулатуру та скло, а речі для свого місця відпочинку принесли зі смітника, що неподалік. Ми залишилися на вулиці. У мене раніше була квартира, я втратила це. Ось я залишилася сама. А де мені йти жити? Де? А як місцеві ставляться до того, що біля їхнього будинку облаштувалися без хатьки? Запитуємо. Погано, що вони там живуть. А що можна зробити? Ми їх вигнати не можемо. Ми тут також живемо у своїх квартирах. Вони ж нічого не роблять поганого. Ну хай живуть, хай сплять. А буде зима, і що вони робитимуть? З думкою жінки згодна і пані Людмила. Їй також шкода цих людей, тому вона приносить їм поїсти. Дякую, будь ласка. Тут ложки в мене нету, зачем так? Та все нормально. Жалко. Шкода їх. Водночас вони іноді лаються та смітять. А вони ніяких там хлопот, проблем не доставляють вам? Та ні, я на 9-му поверсі живу. Мені нічого не доставляють. Проте не всі місцеві згодні з такою думкою. Пані Оксана каже, без хатьки заважають, тому що від них постійний шум і безлад. Дуже заважають. Подивіться, який тут бруд, антисанітарія. Мовчу, що наші діти бачать, що тут відбувається вечорами. Ми неодноразово викликали поліцію. Проте юристи кажуть, викликати поліцію у таких випадках немає сенсу, тому що... Якщо людина не скоїла правопорушення, то це буде доволі проблематично скласти акт. Наприклад, перебування у під'їзді людини без постійного місця проживання не є злочином, але є злочин порушення громадського порядку. І щоб скласти акт правопорушення, необхідна не тільки заява від людей, а й документи самого порушника. З цим також є проблема. Адже здебільшого документів у людей без постійного місця проживання немає. Юристи рекомендують звертатися до працівників центрів надання соціальних послуг, які працюють в кожному місті. Дніпро не є винятком. Звертатися можна за адресою вулиця Лоцманська, 22А, кажуть у мерії. Також там зазначають, що у місті курсує соціальний патруль. Він виявляє бездомних у місцях їхнього найбільшого скупчення. Номер цієї служби на ваших екранах. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».